Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Лобова кістка. Лобова кістка, ось фронталі, у дорослих людей непарна. Вона є повітроносною кісткою, що бере участь в утворенні переднього відділу, склепінні черепа і передньої черепної ямки. Лобова кістка складається з чотирьох частин – лобової луски, парної, очної і носової частин. Лобова луска – Squama frontalis має опуклу зовнішню поверхню – facies externa і ввігнуту внутрішню поверхню – facies interna. Унизу луски відокремлюю від правої і лівої очноямкових частин парних надочноямковий край – margus supraorbitalis, у якому ближче до носової частини лобової кістки є надочноямкова вирізка – incisura supraorbitalis, а інколи – надочноямковий отвір – foramen supraorbitale. Через ці структури проходять надочноямкові артерія і нерв. У присередній ділянці надочноямкового краю помітне заглиблення – лобова вирізка, інцизура фронталіс, через яку проходять одноіменний нерв і кровоносні судини. З боків надочноямкові краї закінчується вилучним відростком – процесус зугоматикус, що з'єднується з вилучною кісткою. Від виличного відростка до гори і назад по поверхні лустки проходить скронева лінія – linea temporalis. Це місце прикріплення скроневої фасції, що покриває скроневий м'яз. Ще трохи вище кожного надочноямкового краю видно опуклий валик, надбрівну дугу – arcus superciliaris. Посередині між ними помітна гладка площина – надперенісся – клябеля. Вище надбрівної дуги – помітний лобовий горб – тубер фронталі. Внутрішня поверхня луски лобової кістки донизу переходить у горизонтально розташовані очноямкові частини. На внутрішній поверхні луски – посередині лінії, де борозна верхньої стрілової пазухи – sulcus sagittalis superior, що донизу переходить у лобовий гребінь – crista frontalis. В основі гребня розміщений сліпий отвір – foramen cecum, де закінчується відросток твердої оболони головного мозку. Зовнішній край лобової луски зазубрений, має такі відділи – зверху і з боків – це тім'яний край, margo parietalis, що сполучається з тім'яними кістками, а знизу з обох боків є клиноподібний край, margus phenoidalis, що з'єднується з великими крилами клиноподібної кістки. Очноямкова частина pars orbitalis лобової кістки парна, представлена тонкою пластинкою, що лежить горизонтально. Права та ліву очноямкову частину відокремлює решітчаста вирізка incisura etmoidalis, у якій розташована дірчаста пластинка решітчастої кістки. На верхній, внутрішній поверхні facies interna очноямкових частин видні пальцеподібні втиснення impressiones digitati і мозкові випини juga cerebrali. Нижня очноямкова поверхня facies orbitalis гладка, увігнута. Вона утворює верхню стінку очної ямки орбіти. Біля бічного кута очної частини міститься ямка сльозової залози fossa glandulae lacrimalis, а поблизу надочноямкової вирізки невелика заглибина – блокова ямка – fovea trochlearis. Праворуч з ямкою розташована невелика блокова ось – spina trochlearis, з якою зростається хрящовий блок – трохлія – для сухожилка верхнього косого м'яза ока. Носова частина – pars nasalis лобової кістки – має форму підкови. Розташовуючись між очноямковими частинами, вона обмежує попереду і з боків решітчасту вирізку – incisura etmoidalis. Передній відділ носової частини зазубрений, з'єднується з носовими кістками і лобовими відростками верхніх щелеп. Посередині лінії від носової частини донизу відходить гребінець, який закінчується гострою носовою остю – spina nasalis. Він бере участь в утворенні кісткової носової перегородки. Праворуч і ліворуч від гребінця є отвори лобової пазухи
апертура синус фронталіс. Лобова пазуха синус фронталіс у дорослих людей має різну величину, містить повітря і розділена перегородкою лобових пазух септум синуум фронталіум. У задніх відділах носової частини лобової кістки є ямки, що прикривають собою відкриті догори комірки решітчастої кістки.